Як штучний інтелект змінить наше життя? Ну, це тема нашої сьогоднішньої дискусії в дискусійному клубі Полтава. І ми будемо дискутувати вдвох. Я Олександр Золотухін, я тут в якості організатора дискусійного клубу Полтава, і Юлія Лазебна, аналітик програмного забезпечення для ведення обліку ТОВ Біткод. Під час цієї дискусії ми назвемо тези, які характеризують це явище. От у нас є явище, як штучний інтелект змінить наше життя. Ми назвемо тези. Ці тези – це характеристики цього явища. І коли ми їх озвучимо, то на підставі цих характеристик ми зможемо зрозуміти, як таки воно змінить наше життя. Якщо ми це зрозуміємо, то ми зможемо, значить, прогнозувати те, що буде, і які нам дії конкретно робити кожному з нас. Якщо ми розуміємо майбутнє, ми робимо правильні кроки, ми робимо правильний вибір, і наше життя успішне. Ну, так. Коли ми кажемо штучний інтелект змінить наше життя, що таке штучний інтелект? От, як моє розуміння, штучний інтелект – це наука про створення машин, які можуть думати і діяти як люди. Тобто щось, з'являється якась сутність, яка думає і діє як люди. Тобто з'являються поряд з нами такі тварини, штучно створені нами. І ці тварини являються жителями Землі. У нас були живі тварини, є ми, люди, а ще з'являється певна думаюча сутність. Це те, що не було ніколи в житті людини. Ніколи протягом всієї історії людства таких тварин не було, а тепер вони з'являються. І оці тварини, штучний інтелект, оці програми, там, різні машини, вони починають думати як люди, і вони нам починають вказувати, що нам робити. І вони приймати рішення починають замість нас. І як от в цій ситуації ми будемо жити? Яке буде життя? Як воно зміниться? Ну, пропоную перейти до самої дискусії. Юля, ви скажете першу тезу. Так, можу сказати, я трошки не знаю, можливо, заперечення. Ну, для мене це ще не тварини, це сутність. Я не думаю, що вони будуть тваринами. Це, як ви правильно сказали, це буде сутністю, скоріш за все, штучний інтелект. Чи будуть думати вони за нас? Вони будуть розвиватися окремо і не будуть. Вони, якщо і будуть розвиватися, то вони будуть окремо і не за нас. Ну, ми будемо звертатися так, як це я бачу, за допомогою, але. Повноцінно вони за нас думати не будуть. Ну, в принципі, нічого нового не відбудеться, так як відбувається зараз. Хтось є лідер думок, які формують думку, далі цю думку просувають і пропагують. І те, що я хотіла перше сказати, от так як в нас три тези чи три аргументи, то уже ми бачимо, як змінює штучний інтелект, от навіть наше життя, от в поточному. Часі, тому що ми вже давно звикли, навіть на мінімальному, як це починалося, чат-боти, які спрощували роботу, так ми їх активно використовуємо у діяльності. У нас зараз за минулий рік дуже багато було. Я читала новину стартапів, які запровадили у себе штучний інтелект і починають з ним працювати. OLX він додав за допомогою ЩІ, аналізує, ну, в цілях кібербезпеки, аналізує і відхиляє всі заявки, які вважаються підозрілими в плані махінацій. І це буде змінюватись і далі. І от ми вже живемо в тому часі, коли ми бачимо, як змінює штучний інтелект наше життя. Ну, тобто, вже є такі помічники Так, людини. Ну, звичайно. загалом ви сказали, що це помічники людини. Я б назвав. На даний час, і я думаю, так і залишиться. Я не думаю, що ми дійдемо до того востання машин, де штучний інтелект повністю буде самостійний. Він не зможе. Я все-таки думаю, що якщо і буде щось подібне, то там буде вплив не самого штучного інтелекту, там буде хтось людської раси, який буде впливати і використовувати. Все буде залежати, хто швидше і краще освоїть можливості штучного інтелекту у майбутньому. Ну, тобто, це ваша перша, якби, теза, да? Перша теза, і вона звучить так: помічники людини, що це вже воно якби є, Вже так, що ми вже вони бачимо виконують вплив. певні функції. Ці програми виконують певні функції. Ну, це і так зрозуміло. Це як лопата. От придумали лопату, лопатою копають, і лопата це як засіб для того, щоб викопати якусь ямку. І тут також це певні такі лопати для виконання певних функцій людських. Ну, тобто, це очевидний такий. Очевидний аргумент, очевидна теза, що як наше зміниться життя, з'явиться
додатковий пилисос, який буде вже пилисосити сам без того, щоб нас питати, як потрібно пилисосити. Ну, добре, я тоді назву ось. Це перша синя теза моя. Зниження інтелектуальних можливостей людини, Homo sapiens. Тобто, як штучний інтелект змінить наше життя? Знижаться інтелектуальні можливості кожного із нас. Чому вони знизяться? От проста логіка. Якщо з'являються інтелектуальні машини, штучний інтелект, то частину інтелектуальних задач вони перебирають на себе. Раніше ті задачі, які вирішували люди, тепер він буде вирішувати. Якщо люди передадуть частину інтелектуальних завдань машинам, то самі ж вони будуть менше займатися такими завданнями. А якщо будуть менше займатися, то їх інтелектуальні здібності погіршаться. Це як раніше люди жили в природі і потрібна була фізична сила. А зараз люди живуть в сучасному цивілізованому світі, і вже для того, щоб виживати, фізичної сили не потрібно. І тому люди стали фізично слабшими, ніж були раніше. Те саме відбудеться із інтелектуальними здібностями. І от підтвердження цієї тези. Значить, я наведу всі посилання на всі статті, які я зараз буду озвучувати, наведу під відео. Ну, от посилання на один матеріал, який називається, значить, генеративний інтелект дорого платить за перепрошивку когнітивних гаджетів. Ну, така назва. Я не люблю оцих слів, когнітивні гаджети. Значить, стаття, що там написано? Опубліковані результати міжнародної оцінки у 15-річних учнів усього світу, знань та навичок з математики, читання та природничих наук. І ці, значить, оцінки підтвердили найгірші побоювання. Зниження показників відбувається у всьому світі. У порівнянні з 2018 роком середня успішність знизилася на 10 балів з читання та майже на 15 балів з математики, що еквівалентно трьом чвертям річного обсягу навчання. Тобто на три чверті інтелект знизився школярів. Зниження успішності з математики втричі більше, ніж будь-яка попередня послідовна зміна. Кожен четвертий 15-річний підліток нині вважається погано успішним з математики, читання і наук. Це означає, що їм може бути важко виконувати такі завдання, як використання базових алгоритмів або інтерпретація простих текстів, ну і так далі. Тобто матеріали дослідження, і вони підтверджують, що на три чверті погіршення інтелектуальних здібностей, зокрема з математики і природничих наук. Природничі науки – це фізика, там хімія. Як вирішити цю проблему? Ну, як вирішити? Тепер ми завжди будемо користуватися машинами і штучним інтелектом. Тобто вони з нами назавжди. Це так само, як ми користуємося там лопатами, екскаваторами, одягом, вареною їжею. Ми ж сирени їмо. І ми ж не руками копаємо яму, екскаватор копає. Ну, це така моя перша синя теза. Ми станемо більш нерозумними. У відсоток якийсь, можливо, я тут скажу, бо я все-таки вірю, так як і завжди було. Колись не було доступу до освіти. Ми знаємо, що ми проходили часи і поствоєнні, і воєнні. У менше відсотка людей був доступ до нормальної освіти. Потім цей збільшився доступ, і ось почався розвиток. Тепер знову історії. Ми бачимо, як розвивається, з'являються соцмережі, і з'являються інші інтереси, що можуть забрати час у наших же ж підлітків, у дітей, і тому так відбувається. Але в цілому, так, якщо можливо в когось повноцінно не зміни, все одно буде розвиток і ніколи не було. Поки не станеться глобальної катастрофи, буде розвиток. Ми будемо його бачити, розвиток всього і технологій. І тому у якогось відсотка, можливо, як ви кажете, інтелектуальні здібності стануть нижчі. Але у іншого відсотка населення вони, наприклад, зростуть, тому що стане більше можливостей для цього. Тому, ну, от мене не можу сказати, що це буде максимально глобально. Так, щось можливо, просто буде розподілення от напрямів інтересів, хто як буде розвиватися, кому що буде цікаво. От моя думка, от на Значить, вашу. далі я про це скажу.
далі, коли буду розглядати свою третю тезу, тому що насправді просто змінюється інтелект. Він Ну, буде однозначно. інтелект людей просто буде іншим, ніж він зараз. Цей, що зараз інтелект, він знижується, але підвищується інтелект трохи іншого плану, про який я скажу далі. Тобто ми станемо зовсім іншими людьми. Ну, це знову ж таки я скажу Ну, далі. так, добре. Моя друга. Да. Ну, свої другі я скажу, що так, от ми вже говорили про цих помічників, і вони стануть як просто доповненням, так як у нас є мобільний. Тепер вже смартфони, цей гаджет, який завжди з нами, це в основному наш смартфон. І у нас з нами буде щось у вигляді, не знаю, чи це пристрої помічника на штучному інтелекті, який зможе нам допомагати всьому, от всіх побутових задачах різних, придбання квитків, продуктів, предметів побуту. І ми дійсно з ним будемо жити. І це спростить нам життя, тому що і темп зміниться, потреби зміняться. І ось це от найближчим часом, я не знаю, скільки, важко спрогнозувати, але протягом, мабуть, 50 років ми побачимо, що вже з'являються ось такі помічники. Можливо, і раніше я в якому вигляді, до якого вони дійдуть, я не знаю. Ну, от що ми будемо, як і в фантастичних фільмах, часто бачимо про те, як є умовний, ну, хто там, вона чи. Багато часто використовують Алексу, додають їх вже цих самих здібностей, які ще не до того, як почало розвиватися штучний інтелект. Коли ми голосовою командою даємо завдання, і наш помічник починає допомагати вирішувати його. От з цим ми скоро будемо жити. Ми це побачимо в нашому реальному житті. І от в цей навіть за наш час, тому що ми знаємо, що ми не лівічні, хоча це дуже хотілося б, але це, мабуть, можливо буде в майбутньому. Але ще, думаю, я за своє життя зможу побачити я ось цього помічника і буду ним активно користуватися. Це, по суті, це продовження вашої першої тези. Ви перша Ну теза так, сказала просто вони помічники я їх людини. формую в межах розвитку. От як будуть розвиватися, як будемо змінюватися наше життя у зв'язку з розвитком штучного інтелекту. Я так їх формувала. Ну, тобто, перше ваша це помічники людини, друге доповнення до людини. Ну, Вони ну тобто. зараз є, ну просто да, вони стануть, модифікуються зовсім так, як ми можемо тільки уявляти, от, фантазувати, так як ми бачимо в наших знову ж фентезі, фантастичних фільмах. Як це буде відбуватись? Ну, знову ж таки, якщо першу і другу вашу тезу додати, то це не будуть якісь окремі самостійні від людей, що вони будуть конфліктувати з людьми. Вони просто будуть доповнювати. Вони будуть конфліктувати з людьми тільки тоді, коли на них буде вплив. От чому так визив? Тому що та ж сама людина якось вплине, задасть те питання, задасть алгоритм, щось напише, тільки тоді буде конфлікт. Але знову ж вплив буде від нас, від людей. Якщо так і буде, то ми будемо причиною цього, що так сталося. Ну, я перейду до своєї другої тези. Друга зелена теза. Називається інформаційний хаос або брехня без кордонів. От у нашому повсякденному житті будуть з'являтися явища, коли технології штучного інтелекту дозволять створювати фальшиву інформацію, яку неможливо буде відрізнити від справжньої. Тобто наш світ наповниться брехнею без кордонів. І люди будуть, по суті, затоплені оцією фейковою інформацією, їм важко буде розібратися, що правда, а що брехня. Ну от також посилання на статтю буде під відео, от даю інформацію з цієї статті. Експерти попереджають про вплив штучного інтелекту на вибори в США 2024 року, оскільки депфейки стають мейнстрімом, а огородження соціальних мереж зникають. Це стаття в австралійській радіомовній корпорації. От вони пишуть, що інструменти генеративного штучного інтелекту значно здешевили та полегшили поширення дезінформації, яка може ввести виборців в оману та потенційно вплинути на вибори. Сфабриковані зображення, відео, аудіозаписи, відомі як дипфейки, почали проникати в експериментальну рекламу президентської кампанії. Зіткнувшись із контентом, який виглядає та звучить реально, усе, до чого ми були налаштовані еволюцією, вступить у дію, щоб ми повірили у вигадки, а не реальна дійсність. Якщо люди остаточно не довіряють інформації, пов'язаній з виборами, демократія просто перестає працювати.
Що це кажуть? Про що це кажуть? Що у нас вже не буде тієї демократії, яка була раніше. Тобто поняття демократії, воно дещо йде на якісь задворки. По-друге, у нас появляється дуже багато брехні, і все, що нам залишається, це людям еволюціонувати до такого стану, щоб навчитися жити з цією брехнею і розуміти, де є брехня, а де не є не брехня. В чому тут небезпека? Якщо люди керуються брехнею, то і результати їхньої діяльності будуть плачевні. Тобто це буде крах діяльності людської. Тому, щоб вижити, потрібно навчитися жити з брехнею і відрізняти, де брехня, а де не брехня. Як вирішити цю проблему? Оскільки штучний інтелект породив цю брехню, цю проблему, то штучний інтелект буде її вирішувати. Тобто штучний інтелект, по суті, буде допомагати нам боротися із брехнею. Це як віруси в тілі людини. От у нас зараз щеплення нам роблять. Нас захищають від впливу хвороб різних. Завдяки щепленням там лікування певне є. От щось приблизно те саме буде із оцим інформаційним середовищем. Також будуть якісь засоби, які будуть як щеплення, будуть нас щепити від цього, і буде якесь лікування від брехні. Ну, це такий мій, оце так, другий мій аргумент зелений. Ну, я згодна. Я думала, що мені доведеться заперечувати в тому плані, що ви кажете, тільки буде суцільна брехня, і от приклади з діпфейками, так як ну однозначно буде створено протидія, як ви кажете, засіб, який буде аналізувати, виявляти без цього ніяк. Якщо ми розвиваємося, це ж завжди в нас є дві сторони. Постійно. І тому дійсно, коли з'явиться масовість у цьому, то буде створюватись інструменти, як це виявити. Без цього ніяк, і це просто так вимагатиме час ось цей розвиток. Тому тут я згодна, що можливо, да, буде створено більше. Ну, і зараз, в принципі, у нас дуже добре, що у нас є доступ до новин, але важко зрозуміти, де та от суть, де та правда, де реальність в тих новинах. Але можна, просто часу потрібно витратити більше, аналізуючи. От, і У нас же моя. ж тема, у нас же ж тема, як штучний інтелект змінить наше життя. От він вже змінив наше життя, що ми живемо в світі неправди. От зараз, за от, Ми от, ви, раніше знали, от ви ми питали, раніше який дуже практичний інтерес? неправди, просто не могли зрозуміти це. Практичний Для інтерес нас це який? правда. От практичний інтерес для кожної людини, яка от нас дивиться, що люди, те, що ви читаєте, є неправдою. От є неправдою. Вам потрібно зрозуміти, якщо ви послуговуєтесь неправдою, то значить, ваше життя підвержено краху. Може бути крах, тому що ви приймаєте неправильні рішення. А як зрозуміти, правда чи неправда? Ну, це інше вже питання. Питання іншої, якби, дискусії. Просто головне, що сказати, те, що ви читаєте, значить, ви читаєте неправду. Ну, потрібно те, що ми читаємо, просто піддавати аналізу. Тому що не Це можна легко сказати, об'єктивної неправди не буває. але вирішити це питання, ну, майже неможливо. Ну, Майже неможливо. так сказати. Що, можливо. Ну, це ж знову ж таки тема не поточної дискусії. Ну, остання, мабуть, теза моя ж про цю роботизацію, мабуть, все ж таки буде створений робот або штучне тіло людини, і ми побачимо це, яке буде працювати повністю самостійно, вже, можливо, як ви кажете, в вигляді тварини. Це ми не знаю, коли це не знаю, чи за час свого життя це побачу, але я думаю, до цього це дійсно буде створено. Бо ми вже зараз бачимо розвиток, як біонічні протези розвиваються, і багато це інвестують, і це дуже потрібно на даний час нам, щоб вони з'являлися. І саме ось зараз і це спонукає пришвидшенню розвитку, роботизації, щоб ми побачили ось цих от роботів. Вони можуть бути в вигляді тварин. Над цим вже давно працюють, якщо ви слідили за Dynamics.
потім уже з'являться у вигляді в формі людей, і так вони будуть працювати повністю автономно на штучному інтелекті. Ось це моя остання теза. Як буде розвиватися? Значить, Що, як війде ще так в наше життя? першу тезу ви сказали – помічники людини. Друга – стануть доповненням. А третя – ви сказали про роботизацію. Якщо поєднати оці всі ваші тези, то, значить, у нас будуть як те, що називають когнітивні гаджети, ну, тобто те, що думає. От чат GPT – це те, що якби текстові якби варіанти. І окрім того, що будуть текстові такі варіанти штучного інтелекту, то будуть ще варіанти матеріалізовані. Тобто будуть якісь розумні машини. Тобто буде не тільки те, що текст, а буде щось, що буде щось робити. Буквально на днях, чи вчора, чи позавчора, я читав статтю, я дам також на неї посилання, що вирішена проблема, я не пам'ятаю, як це називається, там якийсь принцип, ну це ж вчені в галузі штучного інтелекту, вони знають, який принцип, що було важко вирішити універсальну проблему, яку роботи роблять. Ну, тобто, можна було зробити робота, який тільки, наприклад, робот-пилісос, або робот-посудомийна машина, або робот-екскаватор. А поєднати в одному роботі багато функцій було проблематично. І ця проблема вирішена. Що вже придумали універсального робота, значить, здається, американська фірма, що вони зробили робота, який і домогосподарка, вона і готує їсти, і миє посуд, і прибирає, і ще там цілий ряд функцій. Ну, тобто комплексна така система. І ця система, здається, коштує по цим цінам щось 20 тисяч доларів. І вона тільки створена. І прогнозують, що буде вона дешевшати, і це стане якби масовим. Тобто в найближчі 5-10 років, не 50 років, як ви сказали, а найближчі 5-10 років. Це маленький, я вже про глобальний, про робот, який буде зовні може виглядати як людина або як тварина. Ну от в найближчі 5-10 років вже будуть такі універсальні роботи, які зможе купити середня сім'я, які будуть виконувати універсальні отакі функції. Тобто чоловіки одинакі зможуть не одружуватися, а просто купити собі робота, який буде готувати їм їсти, мити їм посуд, прибирати. Ну що там їм іще треба, все буде робити. Розумієте? Ну, ще й розвиток ось цього настільки технологій дасть можливість в нас, так як в нас погіршується екологія, але з розвитком можливості технологій ми зможемо, в нас покращиться медична сфера. Бо з'явиться щось, по прикладу, сканер, який зможе просканувати твій організм, твоє тіло, і вже показати проблеми і рішення, як головне, як це вирішити, як лікувати. Бо я не вірю, що так ми швидко зможемо замінити. Ну, крім того, що ми частини органів зможемо замінити, а повністю роботизоване тіло з людською свідомістю. Я читала, що є теорії. Я, в принципі, ви кажете, будете коментувати. Також прокоментую всі джерела, які мені подобаються, які я зустрічала на тему нашої дискусії. Порекомендую книгу про роботу людського мозку, де проводили вчені дослідження, чи можна взагалі свідомість завантажити. Ну, предмет або роботизувати, або, наприклад, просто завантажити свідомість, записати у вигляді файлу. О, там також цікаві. Я напишу також коментар про ту книгу, щоб змогли кому цікаво також почитати. І от ще ця частина також покращить в тих умовах, які ми будемо жити, наше життя, що дійсно ми зможемо краще себе лікувати. Бо зараз у нас є обмеження можливостей, чи можемо, от є, та ми бачимо, що як це стається у нас, що дуже шкода, і медичне, особливо коли є такі захворювання важкі, які не можна вилікувати. І ну, я не розумію, коли життя може закінчитися через захворювання, чи тільки через те, я не говорю про нещасні випадки, чи так склалися обставини. Хоча, якщо б ми теоретично могли б завантажити свідомість свою у якесь роботизоване тіло, то ми б продовжили своє життя. Або, наприклад, надрукувати повністю наше тіло і зробити його біологічним,
або хоча б, як кажуть, же, що серце, здається, так було надруковано на 3D-принтері, яке може функціонувати. Серце? Так, здається, серце вже надрукували. Мозок Я ми не не надрукуємо, чув такого. він просто ще не вивчений повноцінно. Ну, я подивлюся, да. Я давно зустрічала, що надрукували, і давно зустрічала, що завдяки тому, що можна друкувати от якісь частини чогось, менше використовують тварин у дослідженнях медичних. Завдяки можливостям, що ми можемо частину якихось органів друкувати. Ну, те, що Я ви їх... кажете, воно вже є. І свідомість завантажена. Є чат-боти, наприклад, український і Тарас Шевченко є чат-бот. Я мою свідомість з моїми спогадами, з усім ваш, ну, це ще такого ще немає, щоб можна було завантажити. Ну, там як Як завантажують? Там просто те, що людина проговорювала, там інформація в соцмережах, те, що вона писала, якісь щоденники, якісь її статті, там, це зібрана відео. інформація. Так. Ну, да, Ну, зібрана інформація. дослідження, яке я читала на рахунок того, чи теоретично можливо завантажити свідомість, ми вже знаємо, що в нас є що? В нас є МРТ. Які коли щитує, показує, як рухаються наші думки, там от в вигляді оцих сигнальчиків, воно світиться. От. І от, пробували оцю технологію використати, чи можна буде її використати, щоб записати чи твої думки, чи твою свідомість. То теоретично, в принципі, це можливо, не вистачає технологій. Потім розглядали, чи якщо завантажити у роботизоване тіло чи в якийсь інший предмет твою свідомість, то що попросту ти людина не з'їхала з глузду, то якраз куди ти твою свідомість завантажить, вона повинна повністю відповідати от зараз, як ми зовні, щоб якщо це робот, то ти маєш виглядати як людина у вигляді Ну, робота, щоб це працює з зрозуміло, пацієнтом. це тільки майбутнього, якби це технології майбутнього. Зараз такого немає. Ну, поки Так, немає. я думаю, що от щось схоже чи біля цього ми будемо в цьому плані розвиватися однозначно. Ну, я перейду до третьої тези. Третя червона теза. Звучить так: людство зі стану Homo sapiens переходить у стан інфоргів. Інфоргів. Тобто змінюється вид людей. Я дам посилання, стаття називається «Виживуть лише інфорги. Як розпізнати людину нової доби?». Стаття там дуже велика і дуже детальна. Я наведу тільки тези. Тези цієї статті, тому що вона принципово важлива для розуміння, що нас очікує. І воно вже є, вже воно є. Тези. Антропоцен – епоха технічного освоєння матерії і енергії змінюється на новоцен. Епоху технічного освоєння інформації. У новоцені виживуть не Homo sapiens, а інфорги. Люди наступного покоління, які проводять в онлайні більше часу, ніж у вісні. Інфорги вже існують. І їх можна розпізнати за такими ознаками. Вони проводять у віртуальному світі більше часу, ніж у реальному. Вони вільно володіють цифровими технологіями і використовують їх у своєму житті. Вони мислять і діють інноваційно, використовуючи інформацію для вирішення проблем. Ну, наприклад, я частково є інфором. Я. Більшу частину свого часу я проводжу за комп'ютер. Майже весь час. Вся моя робота в комп'ютері. Чи володію я цифровими технологіями? Ну, такому невисокому рівні такого мало підготовленого споживача. Але я, наприклад, застосовую технології там чату GPT, у цих мовних моделей я їх використовую в роботі, в бухгалтерській роботі. Я є консультантом, я пишу статті, я консультую бухгалтерів, і в цій роботі я використовую ці технології. Далі, в результаті переходу до нової цифрової ери рівень інтелектуальних здібностей, когнітивні здібності схематизації та систематизації людей зростає. А рівень сенсорних здібностей, когнітивні здібності сприйняття фізичного світу падає. Тобто інфорги не вміють правильно рухатися, бігати та стрибати, а також безпосередньо сприймати світ. Це те, що я казав в першому аргументі, що когнітивні навички людей, вони змінюються. Але змінюються сенсорні когнітивні навички. А от навички схематизації та систематизації, вони зростають. Тобто зростає інше наше когнітивне якби, нутро. Основні висновки цієї статті. Інфорги – це нове покоління людей, які адаптовані до життя в новоцені.
Вони відрізняються від Homo sapiens своїми цінностями, навичками та способом мислення. Інфорги будуть визначати майбутнє людства. От є такий професор Ерік Хойл, американський нейробіолог і нейрофілософ. Він спеціалізується на вивченні та філософії пізнання та свідомості. От він так описує те, що відбувається з дитиною інфоргом, зануреним у цифровий світ. Він, тобто ця дитина, дізнається, що фізичний світ тварин, людей і місць дії лише один із різновидів світу. Все більше і більше реальний світ існує у вигляді крихітних прямокутників, віртуальних місць дії. Його світ складається з пікселів, постів, оновлень, лайків, а його дії просто кліки. Ми спроєктували всю нашу цивілізацію всередину того, що зрештою є крихітним тісним простором, якщо дивитися на нього ясними очима дитини. Ми переходимо в інший стан, в інший вид людей. Це основна моя теза. Як вирішити цю проблему? А це не є проблемою. Це показник того, що штучний інтелект тепер завжди з нами, він уже з нами, і ми вже зовсім інші, ніж були навіть 30 років тому. І це мій останній, третій аргумент. Мене нагадало, мені читали, можливо, зустрічали, що, до речі, першому гравцю приготуватись, бачили цей фільм? Ні. Фантастичний. Чому суть? Там людина може повністю завантажити себе в гру. Ти вдягаєш VR-окуляри, вдягаєш на себе тактильний одяг, тому що ти ж повністю будеш заглиблений в саму суть. І твою свідомість тебе підвантажують до гри, де ти там живеш своє окреме життя. Так от по цьому фільму Warner Bros. І Potterverse створюють проєкт, щоб створити в метасесвіті от відображення, повністю втілення цього фільму вже от в житті, що можна буде так, як у фільмі показано, ти зможеш себе завантажити туди в гру і жити там своє окреме життя вже в вигляді якогось персонажу з тими якостями, які ти собі сам надаси, чи які ти здобудеш, ну як у принципах гри. Так що це все ось побачимо, як вони втілять. Я про це також, мені здається, знайду статтю в коментарях. Напишу, кому цікаво. Мені просто смартфон рекомендує, що читати, чим цікавитись, то інколи підкидає дуже цікаві А ви ж сказали статті. важливе, важливе тільки що. Ви Так, зрозуміли, що ви важливе сказали? Що ну, звичайно, вам смартфон так. рекомендує. Вам не інші люди, а смартфон. Тому Тобто що він аналізує, звичайно, збудований вже можливості дозволяють, щоб тобі показувати те, що ти чим ти цікавишся, по інтересах підбирати тобі. а це ж є ознака, одна із ознак інфоргів. Тобто ви частково також же є інфоргом. Звісно, що ви не в повній мірі інфоро. Це вже те люди покоління, які вже будуть після нас, вони будуть повніше відповідати ознакам інфору. Те, що ви користуєтеся, значить, підсказками, які вам дає смартфон, це вже ознака того, що ви вже частково інший вид людей. Ну, ми також. Тому що я ж також користуюсь такими підказками, і інші люди також. Ну, там буде розвиток, звичайно, все одно в якомусь напрямі, як ми розвиваємо, ми ж можемо бачити, як було, ми бачимо частину, ну, ми, в свідомому моєму житті, кінець 80-х, я пам'ятаю, мені у той час, коли мені вже було 4 роки, я пам'ятаю смаки, відчуття, що мене оточувало. Ну, після 3 років я вже багато моментів дуже ясно пам'ятаю до цього часу. І ми бачимо, як все змінилося. Це невеликий проміжок часу. От цей, наприклад, ця теза, що я сказав, третя червона теза, вона показує, от батьки часто своїм дітям забороняють сидіти в комп'ютері, там, в телефонах, відганяють і кажуть, що це погано, потрібно там на вулиці з дітьми, з друзями бігати, там, грати в такі ігри. А насправді ні, ні. Батьки, які забороняють дітям сидіти в телефонах, в комп'ютері, вони забирають у них майбутнє. Ці батьки не розуміють, що майбутнє змінилося, і людство переходить в цей інший стан інфоргів.
І те людство, яке було, воно вже уходить, вже все його не буде. До речі, в цій статті, що я от називав третій тезі, я дам посилання, там написано, ну, знову ж таки, це ж все прогнози, розумієте, що оці звичайні діти, вони вже будуть на обочині життя. Вони не будуть визначати майбутнє людство. Майбутнє людство будуть визначати і состояться в житті ті, які живуть у віртуальному світі. Весь світ для цих людей, він всередині комп'ютера, а не зовні. Тобто цікавіше буде, наприклад, мандрувати в комп'ютері, а не безпосередньо там, Ну, в це живій природі. з версії. В живій природі. Ну, Ми я зараз... за те, щоб поєднувати. Ні, я за те, щоб поєднувати. Я б також говорила, що є чітко регламентовано. Ось тут сидиш за комп'ютером, отут тебе, будь ласка, займайся активною діяльністю, гуляти. Ну, все ж залежить, я розумію, що дивлячись так, як реалізують проєкт з фільму «Першому гравцю приготуватись», то, звичайно, що якраз і молодь, і дітей це більш зацікавить, ніж в реальному житті гуляти. Але там є мораль. Всі гравці потім зустрілися і в реальному житті. Які зустріли, і в них дружні стосунки зав'язалися, вони там їх в них спільні були події, пригоди, вони потім в реальному житті також всі зустрілись. Я Так що то. вчора дивився відео американського аналітика, і він розказував про американські Збройні сили США. Каже, що в США така проблема, дуже багато людей не відповідають фізичним параметрам для того, щоб іти в військо. Вони всі фізично слабкі. Слабкі і з кучою хвороб. І каже, от світ думає, що армія США сама найсильніша в світі. Ну, загалом то так, вона найсильніша в світі, але не настільки сильна і так, як про неї думають, тому що нема достатньої кількості воїнів. Якщо буде повномасштабна війна, то в США не знайдеться достатньої кількості людей, щоб бути традиційними оцими воїнами, як ми їх знаємо, що вони повинні бути фізично сильні і витривалі. І цей аналітик каже, що це показує, що змінюється характер військових сил і характер війни. Що в першу чергу ці війни будуть якби віртуальними для людей, що будуть, значить, зброя, яка буде керуватися операторами, ну там дрони, от як приклад, це дрони. Дрони і подібне їм озброєння. Воїни будуть оператори цієї зброї. Тобто воїни будуть абсолютно інші. Воїни будуть інфраги. Інфраги будуть керувати зброєю. Тобто зброя буде інтелектуальною. Ну, це його такий прогноз. Це його такий аналітичний матеріал. Ну, я також на Те, що це він сказав, і ці його слова вписуються в цю третю тезу, яку я назвав, що людство входить в зовсім інший стан. Ми становимось іншим видом людей. Поки що це не всім зрозуміло, але ви ж самі сказали, що ви користуєтеся підказками телефону. Ну так, дивлюсь, що рекомендую, якщо те, що він мені порекомендував, мені я зацікавлена, звичайно, буду читати. Але часто по інтересах збираю дуже гарну інформацію. Це, в принципі, цю технологію і маркетинг використовують зараз і вивчають, щоб рекомендувати правильну інформацію, яку потрібно сприймати споживачу. Як ми можемо підсумувати нашу розмову? Як? Ну, і те, що ми хочемо, не хочемо, але ми змінимось, світ зміниться, і ми дійсно будемо тісно пов'язані з тим штучним інтелектом і його всіма можливостями. Я поки не бачу чим цих лякалок, як це буде, я не бачу абсолютно, що буде настільки все, як можуть лякати, але що можуть використовувати це, звичайно ж. Не так і не для тих цілей, які потрібно, і що ці технології можуть шкодити так само, як і допомагають, це однозначно. Але в нас завжди так було, так існує наш світ. В стані ось цього протистояння, протидії і ворожнечі ми бачимо, і війни, як бачимо, що
Так було, так буде. Звичайно, ми хочемо бачити, щоб в майбутньому не було доцільності воювати, не було вести війни. Я не знаю, як світ має до цього дійти, щоб не було, що, чому не можуть всі жити в злагоді. І я цього також не розумію. Ну, так створений світ. Так, в найближчому майбутньому я не бачу, щоб ми щось змінили, якщо чесно. А дуже хотілося б. Я просто не розумію, як виникають пріоритети, цілі, проводити себе так, як от зараз причина, якою сталася війна. Взагалі мені не зрозуміло, крім того, що це просто бажання людей. Я назву от свій висновок. Ну, я пройдуся по тому, що ми сказали. Ну, штучний інтелект, я визначив його, це як певні сутності, які поряд з нами з'являються, тобто народжуються поряд з нами, живими людьми, Homo sapiens, певна сутність, яка думає, ну, яка також думає і робить певні дії. От ви сказали про робототехніку, навіть будуть механізми, які самі думають. Вони думають не так, як люди, вони по-своєму думають. Але вони також аналізують певну інформацію і приймають рішення. Тобто з'являються думаючі істоти. Раніше такого не було. Це вперше людство за всю свою історію стикнулося от з таким феноменом. Далі, що ми назвали, як це поява цих сутностей, як це вплине на наше життя? Вони будуть помічниками людини. Помічниками людини стануть доповненням, тобто вони не будуть конкурентом людини, це буде наше продовження. Тобто вони продовжать наші можливості. Це те, що потрібно зрозуміти. Паралельно з цим вони стануть нашим продовженням, знизяться наші інтелектуальні можливості, сприйняття навколишнього світу. Тому що ми передамо оцим сутностям частину тих функцій, які ми самі робили. Тобто ми станемо дурніші. В тому плані, що ми світ почнемо сприймати інакше. З'явиться дуже багато інформаційного сміття, хаосу, брехні. Значно більше її з'явиться. Тому у людини виробиться, знову ж таки, у цієї нової людини буде з'явиться оця спроможність виявляти оцю брехню. І допоможуть їм також людям ці ж програми штучного інтелекту. Тобто з цим ми справимося. Роботизація, тобто це буде ці сутності, вони будуть в тому числі в матеріальному вираженні. Тобто це буде щось поряд з нами матеріальне, як от, ну, певний такий роботизований кіт, який буде ходити, не тільки живі коти будуть, а й отакі коти з штучного інтелекту. І вони будуть щось робити для нас. Вони будуть стирати, там, прати, мити посуд, готувати нам їсти, там ще щось робити. Тобто це буде і так зроблено. Потім люди стануть інші. Буде не людина Homo sapiens, а буде людина інфорг. Ми змінимося, зміниться взагалі якість людей. Якість людей, і ця якість людей буде така, що ми будемо проживати в інтернеті або в інших там мережах більше часу жити. Ми звідти будемо черпати інформацію, а не один від одного. Ми будемо більше жити в інтернеті, аніж в цьому живому світі. І нам потрібні будуть навички для того, щоб жити в цьому віртуальному світі. Можливо, це наше поміщення в це віртуальне середовище, це буде першим кроком для того, щоб скакнути в безсмертя. Можливо, це буде першим кроком для того, щоб нам розселитися у Всесвіті. Тому що людина в тому тілі, яке ми маємо зараз, ми не можемо розселитися у Всесвіті. А можливо, це якраз оте бутилочне горлишко, яке призведе до кардинальної зміни нас взагалі як виду. І далі вже буде підкорення нами Всесвіту. Який висновок практичний, що, ну, для людей взагалі, для батьків, це не забороняти дітям сидіти в комп'ютері, в інтернеті і не забороняти користуватися там мобільними телефонами.
розуміти, що це наш, якби, наш крок взагалі нове життя в майбутнє. І воно буде зовсім іншим, ніж те, що було до цього. Ну, це такий мій висновок. Він золотий. Золотий висновок. Що ви скажете? Я ж сказала, у мене був короткий А. підсумок. Я короткі висновки завжди говорю, що ми хочемо чи не хочемо, ми змінимось, як я вже говорила. І ми будемо з цим жити, пристосовуватись і, як завжди, використовувати все, що можемо, що, все, що в наших силах. От, яка особливість людини? Люди дійсно пристосовуються до різних умов життя. Так завжди було, ми бачимо по історії, як ми вчили. Так само ми звикнемо, пристосуємося, будемо використовувати ті механізми, ті інструменти, які в нас будуть нові, які будуть працювати на штучному інтелекті. Ну, на цьому все. Наша дискусія закінчена. Юля, дякую за дискусію. Я дякую. До наступних наших зустрічей. Так, дякую. Всім гарного дня.